Відбулося взаємне звільнення Україною та Російською Федерацією утримуваних осіб. 7 вересня українській стороні повернули 35 громадян. Росії було передано також 35 осіб. Зустріти на рідній землі українських героїв прибули президент України Володимир Зеленський, міністр оборони України Андрій Загороднюк, командувач Військово-морських сил України адмірал Ігор Воронченко, рідні та близькі, волонтери, громадські активісти та небайдужі українці. Я всіх вітаю з поверненням наших героїв. Президент розповів про деталі того, як було досягнуто домовленостей щодо звільнення українців. Зокрема, він нагадав, що 7 серпня відбулася його телефонна розмова з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Ми домовились про перший етап розблокування нашого діалогу і перший етап про припинення війни. Повернення наших військових, наших полонених, наших моряків, повернення наших територій. Ми домовились створити робочі групи. Робочі групи були створені, і ми домовились, що впродовж місяця ми повинні говорити дуже предметно, працювати потужно, без брехні і повернути наших хлопців додому. Ми домовились про звільнення моряків та військових полонених. А я гадаю, що перший етап виконано. Президент України також зазначив, що спочатку йшлося про звільнення лише українських військових моряків, але з ініціативи української сторони до звільнення були долучені також інші. Володимир Зеленський зауважив, що звільнення українців і їхнє повернення додому викликає радісні відчуття у кожного та подякував усім, хто долучився до цього процесу. Далі будемо ми наближуватись до часу повернення всіх наших полонених і продовжувати у мінському вже процесі розведення військ двома етапами. Золоте, Петрівське спочатку, а потім розведення по всій території і вже припинення вогню в повній мірі і припинення війни. І після цього буде найскладніший етап. І ми до цього, ми віримо в це, я думаю, разом з вами, разом з усією країною ми повернемо не тільки людей, і наші території. На злітній смузі звільнених чекали їхні родичі та близькі. Що стосується хлопців, зараз вони зі своїми близькими, зараз поїдуть до Феофанії. І ми, у нас є робоча група, всі проблемні питання з приводу квартир, житлові питання і з приводу ліків і будь-які грошові питання, важливі, я впевнений, для них, для підтримки, ми все це зробимо. Нарешті закінчились 286 днів неволі та боротьби за долі українських військових моряків. Військово-морські сили України з радістю вітають наших побратимів з поверненням на батьківщину та висловлюють свою вдячність всім, хто не лишився осторонь, допомагав, підтримував та боровся за свободу українських громадян. Також вітаємо близьких та рідних хлопців, адже для них, як і для полонених, це були нестерпні дні очікувань, безсонних ночей та надії. Я вражений, по-перше, стійкістю всіх наших військовослужбовців, які були в полоні. Не кожному вдається витримати 286 днів полону. Вони всі тримаються стійко, показали той стержень, оту, як кажуть, прямоту в спілкуванні з відповідними агресивними настроєними людьми в Росії. І зараз потребує проходження певного курсу реабілітації, обстеження, після того відпустка, відпочинок. І я впевнений, що вони стануть в стрій. Ви все чули від їх, коли запитання, ви б другий раз пройшли, пішли б через Керченську протоку, на що вони відповіли? Підемо. Тому що я дуже вдячний своїм підлеглим і в них вірю. А саме головне, що у нас у всіх є віра в перемогу. Після зустрічі у міжнародному аеропорту Бориспіль звільнені з полону українські військовослужбовці будуть доправлені до головного військово-медичного клінічного центру «Головний військовий госпіталь» у Києві. Усі вони будуть ретельно оглянуті військовими лікарями та фахівцями медичної служби. У разі необхідності військовослужбовцям буде надано кваліфіковану медичну допомогу. Зокрема, буде проведено поглиблене медичне обстеження, до якого залучатимуться кращі фахівці.
фахівці медичної служби Збройних сил України, психологи та військовий капелан. Наразі звільнені військовослужбовці забезпечені усім необхідним, зокрема медикаментами та предметами особистої гігієни.